Законне будівництво блокують, незаконному потурають. У Солом'янському районі на замовлення КМДА почали зведення висотки за кілька метрів від школи та дитячого садочка. 23-поверхівку будують майже впритул до навчальних закладів на Платонівському провулку. За словами громадських активістів, кран працює над дахом школи. Це вже призвело до часткової руйнації найближчих будівель. Дитсадок тепер під загрозою закриття. Місцеві жителі неодноразово скаржилися міським чиновникам та все марно. І тільки після звернення активістів до правоохоронних органів там розпочали кримінальне провадження. Мої діти навчалися у цій школі. Був лад. Зараз бардак. Я ще ви глянете, вчора вивезли мусор. 400 тонн. Да, вказали, скільки? Да. Звідки ля? Дах тече. Тече, якщо зійдете до груп, побачите. Руйнація йде. Всіх просили одного директора, другого директора, всіх заступників, голову, батьки писали, дзвонили. Дуже багато вимог було. Ніхто не реагує. Проходить комісія, нині всі заговорюються, приносяться питання. Ніхто нічого не чує. То ми наразі просимо, щоб нарешті там садочок не закривали ні в якому випадку. Будь ласка, поверніть школу, поверніть сад, який тут був. Будь ласка, поверніть усе. Зробіть у школі басейн. Все для школи.